Новий сплеск кору в Україні. Медики вкотре закликають робити щеплення. Страйк в аеропорту Гонконгу. Чому зупинив роботу один із найбільших транспортних вузлів світу? Одержати грін-карту стане складніше. В Білому домі хочуть обмежити легальну міграцію. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. У лікарні імені Мечникова в Дніпрі помер український військовий. Три дні тому біля Широкиного у нього поцілив ворожий снайпер. Медики боролись за життя бійця, однак рани були надто тяжкими, повідомив головний лікар медзакладу Сергій Риженко. У загиблого лишилась дружина та дитина. Тиші на Донбасі немає. Попередньої доби незаконні збройні формування 10 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один армієць поранений. Бойовики накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та снайперської зброї поблизу Широкиного, Пісків і Майорська. А неподалік Зайцевого працював снайпер. Напередодні на Донеччині головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак представив особовому складу нового командувача Об'єднаних сил Володимира Кравченка. На цю посаду його призначив президент 5 серпня. Того самого дня екс-командувача ОС Олександра Сирського зробили командувачем сухопутних військ ЗСУ. Раніше Кравченко очолював оперативне командування «Північ». У Дніпрі на території спортивного закладу трапилася стрілянина. Місцевий житель прийшов до дитячо-юнацької спортшколи з веслування та на грибній косі і відкрив вогонь в бік сторонніх людей неподалік, повідомляє інформатор. Один із перехожих зробив йому зауваження. Нападник вистрелив у нього, але не влучив. Після цього з місця пригоди втік. Прибули патрульні. Згодом чоловіка затримали. В його наплічнику знайшли пістолет. 260 людей захворіли в Україні на кір за останній тиждень. З них майже сотня – діти. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Найбільше нових випадків зареєстрували в Києві. Багато занедужали і в Херсонській, Хмельницькій та Волинській областях. У відомстві зазначають, від початку року на кір захворіли майже 60 тисяч українців. І закликають робити щеплення. Кадрові чистки через Янтар. Президент Володимир Зеленський вимагає від Нацполіції та СБУ звільнити керівників відомств у кількох регіонах. Про це глава держави заявив у Житомирі під час наради щодо незаконного видобутку бурштину. Зеленський вважає роботу силовиків у боротьбі з копачами незадовільною. Крім того, президент закликав керівника Житомирського обласного управління лісового господарства написати заяву на звільнення. Вони не допомагають нашій країні. А потім ми розберемось, хто в схемі з них, хто не, хто ні. Житомирська область, Оливський та Овруцькі райони і Волинська область – це Ратнівський і Любешівський район. До пана Баканова, будь ласка, змінюйте голів Служби безпеки України у трьох областях – Рівненська, Волинська, Волинська і Житомирська. Російську косметику та автозапчастини намагалися незаконно ввести до України. Обидва випадки зафіксували на Сумщині. Спочатку в районі Славгорода неподалік кордону виявили автівку. У ній було 170 ящиків з косметикою. Пізніше поблизу села Грабовське на березі озера знайшли 14 мішків з російськими автозапчастинами. Їх незаконно переправили в Україну надувним човном. Наразі правоохоронці розшукують усіх причетних до контрабанди. В одному з районів Закарпаття припинили вивозити сміття. Компанія, яка має цим опікуватися, не знає, куди його дівати. У селах стоїть сморід, а вздовж доріг – гори непотребу. Як вирішуватимуть це питання, дізнавалась Мар'яна Мартин. Повні баки практично біля кожної хати. На Виноградівщині більше тижня не їздять сміттєвози. Що, зараз не знаю, що будемо робити. Не добре, що не забирають. У сусідньому Вилоку ситуація аналогічна. Ну що десь, там такі мішки десь Виноградовку, ну як, не знаю поки. Там пів ящика в мене. Може возом вивезе, може якось треба. Зараз літо воно воняє.
Вивезенням сміття на Виноградівщині займаються приватники. З 2017 року відходи возили на комунальний полігон Мукачева. Комунальники Мукачева розповідають, за документами сміттєзвалище може працювати до 2024 року. Однак уже майже заповнене. Заключили з ним договір на термін до кінця року. Щоб поки за цей період вони щось вирішили, ми побачили, що ніяких зрушень не відбулося. Тепер у нас Мукачівське міське об'єднання територіальних громад, збільшилися населені пункти, однозначно збільшилася кількість вивезу сміття. Керівники фірми з вивезення сміття кажуть, готові стати до роботи хоч завтра. Мають можливість навіть побудувати сміттєпереробний завод. Однак роками не можуть це втілити, бо не мають землі. Неодноразово зверталися до керівників району. Ми до них зверталися. І який результат тих звернень? Ну, ніякої. Одне з питань із ситуації, що можна вийти, це зробити як перевалочну базу. Виходить, що тверді побутові відходи їх збирати і потім на великі 70-тонні машини їх перезавантажувати і вивозити в інші місця. Ну, це один із виходів положення, але цей вихід теж він не довготерміновий. З керівниками району поспілкуватися нам не вдалося. В робочий час на місці не застали голів ані районної ради, ані райдержадміністрації. В сільських радах зарадити теж не можуть. Питання актуальне. У нас багато господарств заключили договори на вивіз побутових відходів. І, на жаль, питання висить у воздусі. Поки що вивозити нікуди. Коли ж зможуть розпочати повноцінне вивезення непотребу, питання відкрите. У сміттєвій пастці опинилися 30 населених пунктів Виноградівського району. Лариса Зубенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Львові збираються влаштовувати мийні дні для безхатченків, щоб ті не відлякували туристів своїм виглядом. За неофіційною статистикою, в місті Лева майже 4 тисячі людей без певного місця проживання. Тож, як збираються втілювати таку ідею, з'ясовувала Христина Гашенко. Парки, ринки та смітники, а ще пункти прийому, склотари та макулатури. Саме там найчастіше вештаються безпритульні. Роман на вулиці майже 2 місяці. Після смерті дружини з дому його вигнала донька. Поки тепло, миється у місцевому невеличкому озері. Спокійно все. Покупатися, простиратися. І передати там речі? Сортує непотріб біля смітників Надія. Я вон іду і на себе впливаю. Голову мию майже кожен день, як тепло. Грію вон бутилочка води, чи тої, до шампуні. Гарячу навіть мені з магазину подають 2 баклажки великі. Двічі на тиждень волонтер Віталій Іванов разом з колегами влаштовують обіди для безхатченків та малозабезпечених. Із сотні відвідувачів половина не має даху над головою. Гірше того, що нема домівки, та? Але якщо його взяти, наприклад, літом, там можливо є такі температурні умови, що можна піти десь поїхати там, в село, десь помитися, десь або тут на озеро десь поїхати, помитися. То зимою, то, наприклад, більше є проблема з тим. Міські посадовці вирішили помити безпритульних, щоб ті не відлякували гостей міста. Обіцяють, примушувати силою до бані не будуть. Проте у Львові вже є місце, де безхатченки можуть помитися і повечеряти. Це міський центр обліку та нічного перебування. Душ, умивальники та туалет. І вдень, і ввечері тут безкоштовно можуть помитися безхатченки. Не лякає людей ні бруд, ні грибок, ні сморід. Щовечора до центру приходять майже 40 безпритульних. Директор центру обіцяє, санвузол відмиють. Наразі у нас є проблеми деякі з витяжкою. Ми наступний рік запланували її поміняти, тому що через погану вентиляцію провітрювання приміщення йде погане. Тому це має бути капітальний ремонт, який запланований на наступний рік. Коштуватиме ремонт ванної кімнати 650 тисяч гривень. У скільки обійдеться місту нова баня, невідомо. У ратуші запевняють – недорого. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Аеропорт Гонконгу відновив роботу після страйку, але повністю змінить розклад рейсів. Про це повідомляють на сайті летовища. Напередодні один із найзавантаженіших транспортних вузлів у світі припинив працювати. Там скасували понад 200 рейсів.
Уже четвертий день тисячі людей не полишають будівлю аеровокзалу на знак протесту через політику влади. Це мирна акція, на відміну від тих, що тривають на вулицях уже тиждень поспіль. Почалися мітинги з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних Пекіну. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону протестів. Ми не очікували, що тут такий масштабний страйк, але особливих незручностей не виникло, бо це мирна акція. Її учасники нікого не залякували. Звісно, прикро, що наш рейс скасували, але зможемо вилетіти завтра. Ми усвідомлюємо, що, намагаючись подолати власні проблеми, спричиняємо незручності. Та інакше не можна, бо треба боротися за свободу. Тож перепрошуємо пасажирів, чиї рейси були скасовані. Сподіваємося, це не критично. На порозі енергетичної кризи опинилася Португалія. Водії бензовозів вийшли на безстроковий страйк. Кажуть, допоки влада не виконає їхніх вимог, за кермо не сядуть. Вимагають передусім підвищення мінімальної зарплати, а також 8-годинного робочого дня без наднормових. У рамках запобіжних заходів уряд Португалії оголосив енергетичну надзвичайну ситуацію. Тож від учора придбати можна лише 25 літрів пального на автівку, а на вантажівку – 100 літрів. Пожежа спалахнула на турецькому курортному острові Мармара. Горіли соснові ліси. Вогонь швидко поширився через сильний вітер і спеку. Гасити довелося з гелікоптерів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, полум'я знищило щонайменше 5 житлових будинків і впритул підступило до десятків інших осель. Їхніх мешканців евакуювали. Тамтешні фермери поскаржилися, що від займання постраждала худоба. Пожежа на іспанському острові Гран-Канарія посилюється. Близько тисячі людей через полум'я вже покинули свої помешкання. Вогонь наступає стіною на селища і містечка. А в регіонах, куди полум'я ще не дісталося, люди задихаються від диму. До приборкання стихії залучили понад 200 пожежників та десятки гелікоптерів. До нас зателефонували додому представники надзвичайних служб і наказали виїхати. Ми так і робимо про всяк випадок. Було досить лячно, але, гадаю, ми впораємося. Сподіваємося незабаром повернутися. Сполучені Штати підтримують Брекзит без угоди, якщо так вирішить уряд Сполученого Королівства. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Також зазначив, що Вашингтон допомагатиме Лондону. Зокрема, пообіцяв якомога швидше розпочати переговори про нову торговельну угоду. Раніше очільник британського уряду Борис Джонсон пригрозив жорстким Брекзитом, якщо Брюссель не перегляне погоджені з попереднім прем'єром домовленості. Тим часом самому британському прем'єру загрожує вотум недовіри. І це за місяць після вступу на посаду. Хто сумнівається у здібностях Бориса Джонсона та чим це може обернутися для держави, розповість Світлана Чернецька. Ще й місяця не минуло, як прем'єр-міністром Британії став Борис Джонсон. Однак проти нього вже готують заколот у парламенті. Опозиція збирає голоси для висловлення вотуму недовіри очільникові уряду. Депутати невдоволені його обіцянкою Брекзиту за будь-яку ціну. Адже вихід з ЄС без угоди відчутно вдарить по економіці країни та торкнеться кожного британця. Якщо парламент проголосує за висловлення вотуму недовіри прем'єрові, йому доведеться розпустити уряд та сформувати новий. А якщо Джонсон не погодиться, країну очікують дочасні вибори. Я не хочу дострокових виборів, адже вірю, що вкрай важливо здійснити Брекзит і відкрити нові можливості для країни, які обіцяв прем'єр-міністр. Тому ми зосереджені на тому, щоб забезпечити порядок для виходу із ЄС 31 жовтня. Наразі парламент порожній, депутати у відпустці. То ще принаймні до вересня Джонсон може бути спокійний. На відміну від мільйонів британців. За даними опитування фінансової компанії Premium Credit, кожен п'ятий житель королівства запасається харчами та ліками. Люди бояться, що після жорсткого Брекзиту виникне дефіцит товарів і ціни істотно зростуть. Дехто витрачає до 1000 фунтів, щоб заповнити свої комори в очікуванні чорного дня. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу Інтер.
одержати американську візу чи грін-карту, тобто посвідку на постійне проживання у США, стане складніше. У Білому домі анонсували нові правила, спрямовані обмежити легальну міграцію. Відмовлятимуть тим, хто сподівається на фінансову підтримку від держави. Нововведення набудуть чинності з 15 жовтня. ФБР почало розслідування самогубства американського мільярдера Джефрі Епштейна, якого звинувачували в сексуальних зв'язках з неповнолітніми. Як він міг накласти на себе руки у в'язниці та ще й під суворим наглядом? Дмитро Анопченко з'ясовував деталі. Цю людину Новостріт називали «Великим Гетсбі», адже він володів мільярдами, але його біографія і бізнес, зокрема реальні цифри заробітків і капіталу, були оповіті таємницею. 66-річного Епштейна вважали одним з найуспішніших фінансових менеджерів Америки. З ним товаришували зірки, політики та президенти. Але 6 липня, після прибуття до Нью-Йорка з Парижа, його затримали за звинуваченням у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Слідство стверджує, Епштейн налагодив цілий бізнес із вербування неповнолітніх дівчат, яких піддавали сексуальному насильству. Молодші жертви було лише 14. Понад 10 років тому Епштейн вже фігурував у справі про секс із неповнолітніми. Але тоді йому вдалося вийти сухим із води. І багато хто вважав, можливо, і зараз викрутиться, найнявши зіркових адвокатів. Втім, все змінили новини із в'язниці на Манхеттені. Цими вихідними Епштейна знайшли мертвим у своїй тюремній камері. Американська преса сьогодні пише, мовляв, у цій справі дуже багато дивних деталей. У в'язниці в Нью-Йоркському Манхеттені за Епштейном встановили особливий нагляд, так званий «Suicide Watch», коли за арештованим 24 години на добу стежать відеокамери. Але незадовго до смерті нагляд раптово зняли, тому ніхто не знає, що насправді відбулося в камері. Самогубством свого підзахисного здивовані навіть адвокати просять це розслідувати. Що вже казати про журналістів, які чекали сенсаційних показів мільярдера. Чекали, що він почне здавати своїх впливових друзів, які теж могли бути співучасниками сексуальних злочинів. А дружив Епштейн з багатьма з американської еліти, поза очі називаючи своїх приятелів інвестиціями та страховкою. Зокрема, він часто позичав свій літак Білові Клінтону та Кевіну Спейсі, дружив навіть із президентом Дональдом Трампом. Часто бував у нього на ранчо. Втім, глава держави зараз каже, вже 15 років, як вони посварилися. У цій ситуації самогубство затриманого мільярдера багатьом вигідне. Але чи було воно добровільним, якраз і з'ясовуватиме ФБР. А французький держсекретар Марлен Шьяпа сьогодні заявила, вимагає почати розслідування діянь Епштейна вже і у Франції. І вважає, його смерть не повинна позбавляти жертв правосуддя, на яке вони мають право. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Місце Оджанське – польське містечко, де за народження хлопчика оголошена винагорода. Але вручати її нікому. Тут останні 10 років народжується тільки дівчатка. Більше про гендерну аномалію дивіться далі в сюжеті. Це дитяча пожежна дружина містечка Мейсце-Оджанське. І попри те, що професія пожежника зазвичай популярніша серед хлопців, у цьому загоні самі дівчата. Річ у тім, що в селищі завжди було значно більше жінок. А останні 10 років хлопці взагалі не народжуються. Для широкого загалу це стало відомо не так давно, після Всепольської олімпіади дитячих пожежних дружин. До містечка потягнулися місцеві журналісти та знімальні групи. А невдовзі таким феноменом зацікавилися і закордонники. Донні ЗМІ. Немає хлопців, тож чоловічу роботу мусять виконувати жінки. Ми зазвичай виїжджаємо на рятувальні операції, гасимо пожежі, допомагаємо під час аварій. Якщо трапиться буря, ми теж на поготові. Пожежники, трактористи, будівельники. У Мейсце-Оджанське усі ці посади обіймають жінки. З огляду на такий гендерний дисбаланс, дівчатам змалку доводиться вчитися виконувати і чоловічу роботу теж. Кажуть, із ситуацією вже змирилися. Хлопців шукати їздять у сусідні містечка. Адже вийти заміж хочуть усі. Утім, це не єдине, про що мріють. Одна з моїх мрій – це, звісно, створити сім'ю. Але головна наша мрія – отримати нову пожежну машину, тому що ці вже 44 роки. Ми дбаємо про неї як можемо, але побоюємося, що одного дня вона просто не заведеться і ми не зможемо виїхати на виклик. Мер Чісика адміністративної одиниці, до складу якої входить Мейсце-Оджанське, вже навіть пообіцяв нагороду місцевій парі, у якої народиться хлопчик, яку саме не уточнив. Думаю, для батьків, у яких вперше за 10 років у цьому містечку народився хлопчик, мій сюрприз стане приємним бонусом.
Як і безліч польських селищ, останні роки Майсце Оджанське стрімко порожніє. Наразі тут мешкають лише 272 людини, хоча ще 70 років тому населення нараховувало 1200 жителів. За останнє десятиліття тут народилося тільки 12 немовлят. І усі дівчатка. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». В Івано-Франківську може закритись музей історії міста. Для нього не можуть знайти приміщення. Нинішнє аварійне та не пристосоване для екскурсій чи зберігання експонатів. Чи справді в такому великому місті не знайшлося квадратних метрів для власної історії, розкажуть мої колеги. Найстаріша техніка є в нашій колекції. Ось ця. Тут є ініціали Йозеф Потоцький, потоцький засновник нашого міста. Цегла, кахель, частини ліпнини. Сотні унікальних експонатів розмістили в кількох залах. Усе це за неповних 2 місяці зібрали волонтери. Ще частину подарували небайдужі містяни. Є тут і старовинні двері. Ось цим майже 200 років. Колись вони прикрашали будинок у центральній частині міста. У музей же потрапили зі смітника. У музеї Івано-Франківська можна навіть доторкнутися до експонатів. Це також одна з найпопулярніших кімнат. Можна приміряти старовинні одяг, капелюшки. Користуються великою популярністю. Тобто подивилися себе в зеркало. Я в захваті від такого музею, такої локації. Це дуже класна місцина для місцевих людей, які мали би знати про цінність старовинних пам'яток. Класно, тому що він живий. Спершу волонтери планували зробити звичайну кількаденну виставку до дня заснування міста. Та охочі потрапити на неї вишиковувалися в чергу. Усі експозиції розмістили в палаці Потоцьких – архітектурній пам'ятці міста. Утім, приміщення не придати для музею. Без світла, води та опалення. Від вологості деякі експонати вже почали псуватися. Дуже багато людей, які готові ще приносити експонати, але розуміємо, що в таких умовах їх утримувати не можна. Кожне місто, яке насправді себе поважає, має мати дім і стіни, де би зберігалася історична пам'ять міста, де би зберігалася матеріальна його і нематеріальна спадщина. Волонтери наразі шукають, куди можна було переїхати. Комунальне майно, яке можна було взяти в оренду, теж у непридатному стані. Ми пропонуємо сьогодні місця, ми шукаємо, але таких місць, щоб це було в центральній частині міста, перший поверх, щоб це було, ну так аж зразу те, що ми сьогодні бачимо. Ми бачимо, що музей міг би бути в підвальних приміщеннях нашого ратуші. Цю пропозицію чиновників волонтери відхилили. Знову ж таки, через надмірну вологість. Але якщо до кінця літа нове приміщення не знайдуть, музей міста доведеться закрити. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Чемпіонат світу з танго стартував у столиці Аргентини – Буенос-Айресі. Виступають сотні пар з усього світу в різних категоріях. Розпочали відбіркові турніри із салонного танго. Його особливість – в імпровізації. Такі змагання в Аргентині влаштовують щороку. Саме цю країну вважають батьківщиною пристрасного танцю, якому вже 2 століття. Коли танцюєш, єдине, що відчуваєш, це захват. І він переповнює. А сьогодні ці відчуття ще сильніші. Насправді велика честь змагатися з конкурсантами з усього світу. Кожен танцівник мріє потрапити на цей чемпіонат. Побувати в Аргентині, відчути на собі історію танго. Це просто мрія, яка для мене втілилася в життя. Кенгуру в снігу. Незвичайне явище можна спостерігати нині в Австралії. На південному сході країни вперше за 35 років випав сніг, заскочивши тварин зненацька. Кадри сумчастих, які стрибають через кучу гури, швидко розлетілися мережею. Глядачі розділилися, одні вважають, що кенгуру так демонструють свій захват, інші переконують, вони просто мерзнуть. За словами синоптиків, таку погоду спричинив крижаний антарктичний фронт. Циклон із Південного полюса приніс сильний вітер, снігопади та хуртовини в штатах Вікторія і Новий Південний Вельс. Україні ж до снігопадів, вочевидь, далеко. А ось різке похолодання синоптики вже прогнозують. Від завтра на заході та півночі очікують грози, шквали і зниження температури. Бережіть себе і стежте за новинами на «Інтері». Щасти!